сказати про три. Віктор Земляний, голова відділу по регулюванню міжконфесійних конфліктів Рівненської єпархії. Тут зараз я хотів би надати, показати повістку, тому що я буду говорити про деякі речі, які, можливо, мені стануть пізніше відомі в процесі мене допиту. Я викликаний в СБУ, Службу безпеки України, Рівненське головне управління. Тут написано як свідок, але я знаю точно, що справа порушена проти мене та, можливо, ряду, то, що мені погрожували, що порушує ще проти ряду наших священнослужителів, якщо ми будемо чинити там певний супротив і захищати свої права надалі. Ось то я хотів би продемонструвати повістку, по якій мене викликано в СБУ. Значить, те, що я говорю, це ще поки я не підписав ніякі документи, не був допитаний як свідок, і відповідно я маю розголошувати право будь-яку інформацію, яка для мене на даний момент відома. І от мене викликали, цю повістку мені вручили на другий день поста. Порушення релігійних прав наших православних віруючих на Рівненщині відбувається систематично, починаючи з 2014 року. В 2014 році радикальними організаціями на Рівненщині було захоплено ряд наших православних храмів. Безпосередньо в таких селах, як Птича, Бадівка, Мильча і інших, відповідно було прийнято рішення створити відділ по врегулюванню міжконфесійних конфліктів. Мені було дане благословення очолити даний відділ. Також в цьому відділі зі мною працює багато священнослужителів. І ми всі разом стали в законний спосіб, в рамках чинного законодавства, захищати свої права. І це не сподобалося органам державної влади, органам місцевого самоврядування на місцях, силовим структурам, безпосередньо МВС, СБУ, під патронатом яких цих всіх структур відбувалося саме захоплення наших храмів. У нас є докази, коли голови відео є, коли голови адміністрації приїжджали, конкретно агітували, різали замки, правоохоронні органи безпосередньо МВС на той момент не виконували свої службові обов'язки, даючи побивати наших людей, захоплювати наші приміщення, на які в нас є право власності, ці документи ми для них надавали. І ось ми стали на захист і почали про це розповідати. В ООН донесли дану інформацію, в ОБСЄ донесли, всі інші міжнародні організації почали давати інтерв'ю різні на міжнародні засоби масової інформації, на українські засоби масової інформації, ті, які хотіли об'єктивно висвітлювати дану інформацію. І з того моменту проти мене почалася така дискредитаційна кампанія. В ряду ЗМІ висвітлювалася неправдива інформація стосовно мене, що я там за один рік на міжконфесійних конфліктах побудував будинок для себе, що мене фінансує Росія там і так далі. Це все не відповідає дійсності, бо той самий будинок, який я будую, будує вся наша родина і вже будує 13 років. Це знають і сусіди, я ще не був священнослужителем, коли почав будувати дім разом зі своїми батьками, своєю сестрою і її сім'єю. Провели обшуки в моєму помешканні, в помешканні моїх рідних, близьких, також в помешканнях наших правозахисників, журналістів, які в цих тих людей, які мають конкретне відношення до діяльності нашого відділу по врегулюванню міжконфесійних конфліктів. Я був доставлений після обшуку в СБУ, там я надав ніяких показів, скориставшись статтею 63 Конституції України. Після того мене більше не викликали, але наші речі так і до сьогоднішнього дня ніхто не повернув. Як нам зараз стало відомо, у 2017-му ж тому самому році було порушене нове кримінальне провадження по тим речам, які в нас знайшли. Це книги загалом релігійного змісту, книги тільки релігійного змісту. І по цим книгам порушено було нове кримінальне провадження. До нього було долучено також ряд моїх відео, де я даю різні коментарі, що стосується нашої життєдіяльності, нашої єпархії в умовах таких нелегких на сьогоднішній день. І дані інтерв'ю були використані в фільмах російського журналіста Аркадія Мамонтова «Ганєння», а також «Операція Мазепа» і там в інших телепередачах використовувалися мої інтерв'ю, які я давав безпосередньо на території нашої держави.
І по цьому фактично це стало причиною відкриття ще статті по державній зраді за те, начебто, що я давав інтерв'ю і сприяв якимсь чином там іноземні організації. На той момент я взагалі цього не розумію, як може так грубо порушуватися права на сьогоднішній день людини на свободу слова. Та сама Біл про права, так званий, це перша, друга поправка до Конституції США, ясно говорить, що людина має право висловлювати свої будь-які релігійні переконання, може висловлювати свої будь-які думки будь-яким журналістам, будь-якій пресі. У нас в Україні не була оголошена на той час війна, Росія не була визнана ще країною-агресором. І люди використовували мої інтерв'ю, будь-хто їх може використати. Я їх, ще раз повторюся, давав на території України. І була порушена така страшна стаття проти мене, в першу чергу, як священника. Я рахую, що це зроблено спеціально, щоб чинити на нас тиск, щоб ми не виконували свої обов'язки, щоб не захищали храми, не давали ображати віруючих, не захищалися в судах. Для нас йшли постійні погрози, натяки різноманітні про те, що з нами розправляться, що за нами і Сибір плаче і так далі. Ну, я думаю, що це не найгірший ще варіант з того всього, що ми чули. Особисті були погрози, далі про те, що там будуть мене дискредитувати наших священників, наших журналістів, наших правозахисників. Ми на це все не звертали і не звертаємо уваги. За період 2015-2017 року нами було повернуто 3 храми, які були захоплені представниками Київського патріархату незаконно, і попереджено нових 27 захватів храмів не тільки на Рівненщині. Це, відповідно, не подобалося представникам державної адміністрації, СБУ, тому що я впевнений, що вони це конкретно цим займалися і курували це все. І це йде тільки звідти всі вказівки, тому що ті самі розпорядження, які видавав губернатор наш про почергові богослужіння, які фактично розколювали села, розпалювали міжконфесійну ворожнечу. Ми це доводили в суді, що ці розпорядження являлися незаконними. І в грудні місяці, вже незважаючи на такий тиск, ми все ж таки продовжували займатися своєю справою, а в грудні місяці була перший раз мені вручена така повістка. Я повертався з Києва разом з владикою Піміном, єпіскопом, вікарієм Рівненської єпархії. І на посту Гаївкорця мене зупиняє поліція, каже, що начебто у нас в машині вчиняється кримінальне правопорушення. Придивіть документи. Я придивив свої документи. Поліцейський махнув головою, підійшли представники СБУ, це відео є в інтернеті, я записав, почали вручати мені повістку в СБУ. Це було після того, як напередодні, за 2 дні, були допитані наші священнослужителі Рівненської єпархії. Це було 14 священників, викликаних на допити. Мені повістка була вручена на 10 грудня 2018 року. Я не зміг з'явитися до слідчого, так як не зміг по стану здоров'я. Всі свята, слава Богу, треба віддати належне. Там теж є порядні люди, які розуміють те, що все ж таки вони теж являються людьми. І йшли свята, мене ніхто не викликав, ніхто не чіпав. Після того, як вже вручили Томос, почалися знову спроби розшитати міжконфесійну ворожнечу у нас на Рівненщині. Ми знову почали обороняти храми, для нас знову почалися погрози різноманітні, і знову мене і ряд священників почали викликати на допити в СБУ. Їх цікавить розповсюдження, в першу чергу, релігійної літератури на церковну тематику, де розповідається про церковні розділення, про їхні наслідки, про їхні загрози, що вони несуть для нашої держави. Це є вільні книги, вони є в вільному доступі. І саме по цій причині на сьогоднішній день мене знову пробували викликати в СБУ. Це було на минулому тижні в середу. Мені хотіли знову вручити таку повістку на перший день поста. Мене прямо 11 числа мали допитати в СБУ. Наш адвокат зв'язався з слідчим, почав просити, що перший день посту
священник, не можна цього робити. Я подзвонив до адвоката, адвокат сказала мені не брати ніякої підозри. Я про це повідомив представникам СБУ. Вони хотіли запросити понятих, щоб я на камеру відмовився взяти дану підозру. Я сказав, що я не заперечую проти цього. І все ж таки слідчий прийняв рішення, щоб не вручати мені підозру, але сказав, що якщо прокуратура буде далі давити, то щоб я приїхав в середу чи в четвер з адвокатом, може, так як адвоката біля мене не було, і взяв підозру ще до мого допиту в якості свідка, от я викликаний, по даному кримінальному провадженню. На сьогоднішній день я не знаю, що буде. Зараз я завершую богослужіння. По завершенню богослужіння я буду їхати на допит. Я не знаю, по якій статті мені буде вручена підозра. І сьогодні мене фактично хочуть заставити замовчати, перестати діяти в рамках своїх повноважень як голови відділу по врегулюванню міжконфесійних конфліктів. Чиниться тиск на членів моєї родини, на моїх прихожан. І якщо це буде продовжуватися надалі, я буду звертатися в європейські інстанції, в європейські суди, пройшовши, звісно, наші суди, про відшкодування і моральної шкоди, а також про те, щоб державу Україну визнали фактично винною в дискримінації наших прав. Ми цього не хочемо робити, тому що ми любимо свою державу, ми являємося патріотами своєї держави, ми любимо нашу культуру, нашу мову, ми любимо наших людей. І на сьогоднішній день оце таке створюється такий образ нашої церкви, як церкви, яка проти народу. Ні, наші храми переповнені. За нами йдуть тисячі і тисячі людей. Сьогодні всі храми, які захоплені представниками ПЦУ, всі наші храми, ті, які захоплені, стоять майже пусті. Ми громадяни однієї держави, люди, ми громадяни однієї держави, а вас вчать, що ми вороги. Це вже зло. Хто сіє зло, той посланник диявола. Я дуже щиро прошу вас, не ведіться на ці різноманітні провокації, а всі священники, віруючі наші, не бійтеся нікого і нічого, бо з нами Бог. Бог нас ніколи не лишав і Бог нас ніколи не лишить. Я служу в храмі, який у 2007 році був відстояний, в якому вже були оголошені служби представників Київського патріархату. І 2 роки люди простояли на вулиці, відстояли своє право молитися в своєму храмі, так, як вони цього хочуть. Так само і буде і тут. Люди, які йдуть проти церкви, я вас дуже прошу, задумайтеся над тим, що ви робите. Ви йдете проти нашої матері. Це невеста Христова. Ви піднімаєте свою руку на священнослужителів, на віруючих людей. Схаменіться, не робіть цього зла. Подумайте про своїх дітей, про своїх близьких, про своїх нащадків. Тому що Господь палкою нікого не карає. Бог поругаємий не буває написано в Священному Писанні. Я щиросердечно бажаю всім нам миру, злагоди, добра, щоб ці всі речі припинились.